Промчав, злетів та розбився. На Полтавщині сталася трагічна аварія. Відеореєстратор зафіксував останні секунди руху автівки БМВ. На відео добре видно, як машина мчить через перехрестя, потім наїжджає на тротуар та продовжує рух кілька разів, перевертаючись. Зупинити шалений рух змогла лише стіна будинку, в яку машина влетіла. В міліції вже повідомили трагічну звістку. Є загиблі. Та пасажир цього автомобіля, 25-річний мешканець міста Комсомольськ, загинули на місці події. По даному факту відкрито кримінальне провадження, порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб. Дивом, на шляху автомобіля не опинились перехожі, інакше жертв могло б бути і більше. Свідки кажуть, автівка мчала на шаленій швидкості, скоріш за все водій не зміг втримати кермо та вписатися у поворот. Чому водій мчав на такій шаленій швидкості, мають з'ясувати слідчі.